Двоповерховий будинок у селі Нерубайському сповзає у катакомби. Вздовж стін з'явилися тріщини, а поряд із будівлею величезний провал. У сільраді вже не дивуються, говорять, цей випадок не перший, адже в цій місцині протікають підземні води. На цю саму причину вказують у ДСНС. Подробиці далі у сюжеті Надії Бондаренко. Будинок 18 на вулиці Вишневій на перший погляд виглядає міцним та добротним. Власник домівки Олег Чернопищук розповідає, будували його протягом 7 останніх років. Напередодні події нарешті завершили усі роботи. І раптом таке. З 19 на 20, приблизно пів першої ночі, почався тріск. Ми з жінкою збіжали зі другого етажа, вибіжали на кухню, услышали тріск. Що в домі творилось, ми не бачили. Бачили тільки от проєм в камінному залі, де розійшлася стіна. Розповідає, стіни тріщали ще протягом 2 годин. У цей час намагалися врятувати все цінне з будівлі. На світанку Олег встиг завітати до сільради і викликати майстрів. Вже потім побачив величезний провал на подвір'ї. Далі йти опасно, тому що внутрі більше там яма, ніж не саме. Процес продовжується. Дом тріщить потихоньку, там, де він на пені, слышен тріск, шум, от через кожні півчаса-час роздається якийсь звук. Зараз родина вимушена жити в кухні, бо це найнебезпечніше місце у будинку. Потрапити туди можна лише через гараж. Більша частина будівлі законсервована. За словами чоловіка, стіни й досі просідають. Треснула от стіна, перегородка, попадали падаги, все потрескалось. Вчора була комісія в составі МЧС сільського совету, голова був, сказали, що в домі знаходитися небезпечно. Ми з супругою зараз знаходимося тут, ночуємо от в цьому маленькому приміщенні. Ще перед початком робіт власники отримали всі дозвільні документи у держбудівництві та сільраді. Востанні не бачать у події нічого дивного. Мовляв, подвідна течія робить своє діло. І взагалі селище збудовано на катакомбах. Везде у нас підпочвення було. Нічого не зробиш вже. І були вже провали, так? Да? Ну, когда-то были, да, ну, вот сколько-то лет назад было такое время. Когда-то давно, там, полдома, по-моему. Это ж от многого зависит, тоже, как ты строишь и так далее. Про те, що будівництво у селищі річ вкрай ненадійна, зрозуміло навіть із місцевої пам'ятки історії. Музей «Котаком» – просто небо, розташованого якраз неподалік вулиці Вишневої. В цьому ДСНС вважають, що до події з будинком це не має ніякого стосунку. Може бути, було відток води, ґрунтові води підмили, що «Котаком» на даному ділянці будинку немає. Тобто суто вода? Суто вода або була якась пустота. Та до цього, і вона згодом показала своє знаходження. Наразі спеціальна комісія має ухвалити заходи для уникнення подальшого руйнування будинку та загрози сусіднім ділянкам. Це питання на контролі у голови селищної ради. Вони написали листа до спеціальних організацій, які приїдуть, зроблять пару проколів в землі і потім дадуть вже спеціалізований висновок, що далі коїться в нижніх шарах ґрунту. Рік тому власники за 3,5 тисячі гривень купили страховку на будинок. Збитки після події вони оцінюють у 350 тисяч гривень. Але страхова компанія із виплатою не поспішає. Експерти поки вивчають причини події. Втім, навіть якщо рішення буде на користь власників будинку, це покриє лише частину збитків. Надія Бондаренко, Андрій Кульба, Євген Ячменцев, 7 канал.